питаємо, на брифінгу у медіа-центрі Чернігівської ОГА говоритимемо про ситуацію з виконанням області державної програми відновлення, а також про останні зміни по дозволу. З нами Сергій Кремів, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОГА, та Руслан Макшенко, голова громадської організації «Український обласний громад». Будемо починати, пане Сергію. Дякую. На сьогодні в області продовжується реалізація державної програми її відновлення, яка передбачає надання компенсації населенню у вигляді грошових коштів на відновлення будівлі, на поточний та капітальний ремонт, а у вигляді житлових сертифікатів, за які люди зможуть придбати в подальшому житло на первинному чи вторинному ринку. Отже, по пошкодженому майну. Станом на сьогоднішній ранок всього по області за час реалізації цієї програми було подано 3167 заяв. Ця цифра вона постійно зростає. Останнім часом динаміка зростання стала трошки менше, оскільки все-таки більшість людей, які хотіли подати саме на цей вид компенсації, подали. Але ж все одно кожного дня, кожного тижня невелика динаміка зростання є, оскільки є в нас громади прикордоння, де ворог постійно обстрілює житловий сектор, об'єкти інфраструктури. Ось є у нас категорія громадян, які зараз повертаються за кордон і тільки зараз подають заяву на отримання цієї компенсації. Ось з цієї цифри вже 1373 громадяни отримали грошову компенсацію по ремонтним роботам. Загальна сума такої компенсації наразі становить 134 мільйони. Тобто, власне, це ця сума, яка вже була виплачена за час реалізації програми громадянам, і за ці кошти люди вже частково відновились, частково відбудувались і продовжують проводити ці роботи. В цілому в обробці по пошкодженому майну перебуває 628 заявок. Це, власне, ті заявки, які перебувають в активній роботі комісії, по яким уповноважені особи розглядають документи, розглядають матеріали, які в подальшому будуть розглянуті на відповідних засіданнях і по яким буде прийнято рішення. Ще 930 заявок знаходяться в статусі очікує обробки. Це, власне, ті заявки, які сформовані в електронну чергу, які будуть розглянуті в подальшому. Ось тут варто зазначити, що фактично нещодавно вже розпочався розгляд заяв на капітальні ремонти. Це, власне, той вид компенсації, який передбачає надання грошових коштів до 500 тисяч. Тобто сам інтерфейс подачі таких заяв був і раніше, але по електронній черзі громади вже тільки зараз дійшли до розгляду таких заяв. Особливість таких компенсацій полягає в тому, що грошові кошти надаються в два етапи. Перший етап передбачає грошову компенсацію в 70% від загальної нарахованої кількості, а інші 30% нараховуються громадянам після фінальної верифікації. Тобто повноважений орган повинен в цьому проміжку перевірити, як людина використовує ці кошти, чи закупівля матеріалів і роботи проводяться відповідно до чек-листа. Ось, у нас вже є такі заявки, які потребують фінальної верифікації. Це у нас, як завжди, лідер Іванівська територіальна громада. Вони перші вже прийшли до цього питання. Ось. Також хотів сказати, що буквально вже нещодавно запрацював механізм подачі заяв по пошкодженому майну через СНАПи. Це, власне, те, що ще раніше анонсувало міністерство. Зараз воно вже фактично на низькому старті, тобто СНАПи вже починають працювати з цією функцією. Тобто громадяни, які раніше не могли подати заяву на отримання компенсації через мобільний додаток «Дія», в зв'язку там, з якимись підставами чи причинами, можуть це зробити тепер через СНАП. Ось, якщо говорити про знищене майно, то знищеному майну у нас теж є постійна невелика динаміка.
Зараз ми маємо вже поданих 457 заяв на отримання компенсації по знищеному майну. З них повністю розглянуто і сформовано сертифікати по 73 заявках. Загальна сума таких житлових сертифікатів становить наразі 104, майже 105 мільйонів гривень. Переважна кількість цих людей, які отримали житлові сертифікати, знаходяться в Іванівській громаді. Також багато житлових сертифікатів сформовано було в Новобіловській громаді, в Киселівській, в Київській та Бобровицькій. Це, власне, ті громади, які оперативно опрацювали цей напрям і доволі швидко розглянули ці заяви людей на отримання житлового сертифікату. Всього в роботі по цьому виду компенсації знаходиться 106 заяв. Це аналогічно ті заяви, які зараз розглядаються комісіями, які дивляться документи, подані заявником, які найближчим часом опиняться на розгляді комісії. І ще 265 знаходиться в статусі «Очікує обробки». Ось, це, власне, ті заяви, які будуть розглянуті найближчим часом. Також в цілому хотів ще додати, що наше управління продовжує надавати консультаційну допомогу громадянам. У нас часто звертається з проблемними питаннями. Що ми можемо, вирішуємо, що не можемо, допомагаємо звернутися через гарячу лінію підтримки цієї програми. Але ж хотів зазначити, що досить велику допомогу цьому напрямі здійснюють саме громадські організації. Тому що наше управління не зможе перекрити всі абсолютно потреби. І тут велика вдячність тим громадським організаціям, які теж надають консультаційні методичні допомоги населенню, які допомагають людям вирішити якісь юридичні питання, які стосуються переоформлених документів, чи стосовно реєстрації в Державному реєстрі речових прав, чи стосовно інших питань, які там виникають в процесі подачі заяви. І тому я хотів би, мабуть, передати слово, якщо можна, пану Руслану. Ось з цією громадською організацією і, в принципі, з іншими ми вже робили неодноразові виїзди в територіальні громади, де проводили такі живі зустрічі з місцевим населенням, відповідали на запитання, спілкувались. Як показує практика, такий формат доволі цікавий, людей багато запитань. Ось, тому пане Руслане. Дякую, скажу, Сергію, за надану можливість повідомити, скажімо так, і донести до населення інформацію про нашу громадську організацію. Так, дійсно, якщо було сильно зазначено паном Сергієм, наша громадська організація була створена спочатку року і почала активно працювати з одночасним запуском програми «Є-відновлення». Ми надаємо абсолютно безкоштовну як правову, так і юридичну допомогу населенню по програмі «Є-відновлення», а саме безпосередньо це подача інформаційних повідомлень, подача заяв на отримання компенсацій, подача заяв на отримання житлових сертифікатів. На даний час нам вже успішно було реалізовано більше десятка поданих заяв на отримання безпосередньо житлового сертифіката. Житлові сертифікати населенням отримані, чекаємо етапу їх реалізації, придбання безпосередньо житла. Наша також організація надає методичну допомогу і супровід по відновленню втрачених правовстановлюючих документів, внесення інформації про об'єкти нерухомого майна до Державного реєстру речових прав. Ми активно співпрацюємо і комунікуємо як з нотаріусами міськими, так і ЦНАПами, і майже з усіма державними органами. Також, як вірно було зазначено паном Сергієм, ми постійно організовуємо і виїжджаємо до громад і надаємо також просвітницьку консультаційну інформацію для населення, роз'яснюємо про їх права і можливості щодо програми «Є-відновлення». Як свідчить наша практика, звернень дуже багато. Зачастую люди не зовсім обізнані у правових питаннях, у своїх правах, як працює програма «Є-відновлення», і тому населення потребує все більшого і більшого роз'яснення даної роботи, даної програми.
Тому ми також активно закликаємо долучатися і також інші громадські організації до просвітницької роботи, тому що дійсно люди потребують. У людей виникає ряд питань щодо співвласності, щодо відновлення документів, щодо механізму роботи житлового сертифікату, щодо механізму погашення речових прав на існуюче майно. Також людям потрібно пояснювати відносно того, що вони не втрачають права на земельні ділянки при відмові від об'єкту нерухомого майна при отриманні житлового сертифікату. Тобто люди потребують, наголошую ще раз на тому, що люди потребують більш детального роз'яснення роботи програми «Є-відновлення». Ми надаємо таку допомогу і закликаємо звертатися до нас, тому що люди повинні скористатися своїми правами і отримати передбачені державою гарантії на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Дякую за інформацію. Якщо можна, ще додам, дійсно, що людина не знає, що й робити в цій ситуації. Тобто, ну, часто трапляється таке, що громадянин не орієнтується, як там правильно сформувати заяву, чи через дію, чи в нього там в процесі виникають якісь юридичні запитання правового характеру, то тут безпосередньо можна звертатись або до нашого управління, ми або самі надамо допомогу, або скоригуємо цю людину куди треба, щоб їй там допомогли більш детально. Або людина може звернутися до однієї з громадських організацій, які так само допомагають цьому процесі, або звертатись до комісій, які проводять розгляд цих заяв, оскільки постановою передбачено, що однією з функцій цих комісій є надання інформаційної та консультаційної допомоги. Тому в будь-якому випадку людина може звернутися в один з цих органів, де їй нададуть допомогу, пояснять, роз'яснять і по можливості там допоможуть подати цю заяву. У нас можуть також звертатися голови територіальних громад. Скажімо так, якщо буде звернення від голів територіальних громад, ми можемо сформувати виїзний, скажімо так, якусь нараду, семінар для населення і просвітити, і, скажімо так, допомогти комісіям територіальних громад і населенню у поданні заяв та опрацюванні механізмів їх опрацювання. Так. В будь-якому випадку процес є відновлення, він передбачає реалізацію ще багатьох видів компенсацій. Те, що заанонсовано, це компенсації за власні ремонти, які, згідно повідомлень міністерства, має запрацювати з нового року. І в найближчому майбутньому це компенсація за знищене житло у вигляді грошових коштів на відбудову. Тобто, в будь-якому випадку ці види компенсації також будуть потребувати роз'яснення роботи. Я думаю, що ми будемо однозначно планувати такі виїзди на місця, будемо проводити роз'яснену роботу з населенням, в тому числі за участі громадських організацій. Тому дійсно прохання керівникам територіальних громад теж відбувати, долучатися до цього процесу. Дякую вам. Можливо, перейдемо до запитань відповідей, якщо вони маєте. А скажіть, які, можливо, найпоширеніші або найскладніші моменти є там, де, скажімо, або втрачені документи, або щось неправильно зроблено людьми, підготовлено недостатньо ретельно для заявок? Ну, по нашій практиці роботи, що з чим ми вже зіткнулися, це дуже значна кількість правостановлюючих документів до 2013 року, тобто вони не внесені в реєстр речових прав, вони дуже старі. Це документи 80-х, 90-х і інших років. Люди приходять, намагаються подати заявку в дію, але дія не бачить їх об'єкт їхнього нерухомого майна, і тому у людей виникають проблеми, вони в паніці, вони не розуміють, що робити з цим далі. Ми людям допомагаємо в даному випадку, ми їх скеровуємо або до центру надання адміністративних послуг, щоб вони поновили свої документи, або також доносимо до них інформацію, що дану послугу може їм надати нотаріус. Ну, платному за кошти відповідні, але нотаріус це зробить швидше. Також ми стикнулися з проблематикою, що значна кількість населення також не має смартфонів. А як відомо, подати заявку, якщо інформаційне повідомлення раніше могли подати ЦНАПи, то подати заявку можна було лише через дію. Люди більш похилого віку не мали
своєму користуванні смартфонів. Це також викликало ряд незручностей даних людей. В цьому випадку ми людям допомагаємо за допомогою своїх технічних засобів, ми вносимо їм і подаємо заявку в дію. Ще проблематику, з якою ми стикнулися, це, скажімо так, комунікація Державного реєстру речових прав і реєстру пошкодженого та знищеного майна. Інформація в даних реєстрах, так, вона оновлюється, але бажано, щоб дана інформація оновлювалася якомога швидше. Була комунікація між цими двома реєстрами. Наприклад, ситуація така, що людина вносить інформацію, поновлює інформацію в реєстрі речових прав, намагається подати заявку в дію. В дії неможливо пройти верифікацію, тому що реєстр знищеного та пошкодженого майна ще не оновився. Також люди не розуміють, чому це так, звертаються до нас, ми намагаємося пояснити, кажемо, почекайте, все запрацює. Ну, це такий ряд проблемних питань, з якими ми вже зіткнулися на даному етапі. Я також додам, що, мабуть, одним з таких найскладніших випадків, з якими ми стикалися безпосередньо, це та ситуація, коли люди взагалі не мають майнових прав на об'єкт нерухомого майна. Ну, таких випадків небагато, але вони трапляються. І особливо це усугубляється, коли, наприклад, люди там проживали в якихось гуртожитках, які ще там давним-давно здавалися від якихось підприємств, які вже, в принципі, зараз і не існують. Ось, але ж люди проживають, право власності у них відсутнє, і відповідно, коли у них зараз пошкоджений об'єкт нерухомого майна, їхнє житло, дуже багато питань виникає, щоб вони могли його відновити за кошти цієї допомоги. Ось. Ну і подібна ситуація теж поширена в селах, коли людина побудувала там давним-давно цю хату. Ось документи так ніхто не робив, бо скільки людина все життя там прожила, а зараз треба подавати заявку на отримання компенсації. Технічної документації немає, майнових прав немає, і це треба заново все зараз оформлювати. Там, скоріш за все, через суд, а це все якби час і гроші. І це все ускладнює отримання допомоги таким категоріям людей. Тому це, мабуть, такі з нашої практики найбільш складні випадки. Якщо можливо, я доповню відносно відновлення правоустановлюючих документів. В ході своєї роботи ми співпрацюємо також з Київським кластером захисту при ООН. Так? В них є певні програми, і вони також працюють з рядом благодійних фондів, наприклад, з DLC, це Данською радою у справах біженців, з NRC, норвежською. В них в деяких випадках передбачено виділення грошової допомоги на поновлення прав на об'єкти нерухомого майна, тобто на виготовлення нових правоустановлюючих документів, відновлення нових. Тобто, якщо люди потребують, вони можуть звернутися до даних організацій і, можливо, їм виділять кошти на відновлення правоустановлюючих документів. Наші колеги, наскільки я знаю, також вони займаються цим напрямком і допомагають населенню відновити дані документи. Так, доповню пана Руслана. Буквально сьогодні НРСІ відкривається в офісі в Чернігові, де буде працювати служба, яка буде допомагати якраз людям по цим питанням. Тому я підтверджую дійсно, що вони займаються цим напрямом і, в принципі, в Чернігів у них є там своє представництво. Це та організація, з якою ми теж там декілька виїздів робили, в принципі, співпрацюємо. Дякую. Якщо немає, дійсно, спасибі. До цього.